Ні, просто дивіться, я чому так тоді хотів сказати, тоді дуже вас просив дати слово, тому що вже, напевно, я вже збився з рахунку, це, напевно, 7-й чи 8-й раз, як я бачу в цій передачі дискусію, межуючу сваркою, між представниками коаліції більшості, хто з них більше відповідає за уряд. У тебе 6 міністрів, у тебе 5 міністрів, у тебе 1 міністр, у тебе поганий, у тебе хороший. Але ж проблема полягає в тому, що більшість голосувала вся за цей уряд, за всіх міністрів. Бо якщо б не було б 226 голосів, то не було б цього уряду з Арсенієм Петровичем. Відповідно, вся коаліція і більшість в Верховній Раді відповідає за весь уряд і за Арсенія Петровича, якого поставили прем'єр-міністром. Розумієте? Тому оця фантазмагорія, чесно кажучи, вже, м'яко кажучи, втомила. Це, знаєте, надурювання постійно людей. І з цього виходить один висновок. Ну, дивіться, справді, треба позбутися цього уряду, тут немає жодних...